ЗНО «Хімія». 15 червня 2020 року відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. Випускники закладів загальної середньої освіти, а також учні, слухачі, студенти, закладів професійної, професійно-технічної, вищої освіти, які в 2020 році здобудуть повну загальну середню освіту, можуть обрати хімію як третій предмет для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Зміст сертифікаційної роботи з хімії визначено програмою зовнішнього незалежного оцінювання з хімії, затвердженою Міністерством освіти і науки України. Програму розроблено на основі чинних навчальних програм з хімії для загальноосвітніх навчальних закладів. Сертифікаційна робота з хімії налічує 52 завдання різних форм, з вибором однієї правильної відповіді, 34 завдання, на встановлення відповідності, логічні пари, 4 завдання, відкритої форми з короткою відповіддю, 14 завдань. При визначенні результату зовнішнього незалежного оцінювання з хімії за шкалою 100-200 балів ураховують тестовий бал, отриманий учасником за виконання всіх завдань сертифікаційної роботи. Визначення тестового бала здійснюється на основі схем нарахування балів за виконання завдань сертифікаційної роботи, подано в характеристиці сертифікаційної роботи. У процесі визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання за шкалою 100-200 балів буде встановлено по їх склав, не склав, мінімальний тестовий бал, який за виконання сертифікаційної роботи може отримати учасник із мінімальним рівнем знань. На основі тестового бала кожного учасника, який подолав по їх склав, не склав, буде визначено його рейтингову оцінку за шкалою 100-200 балів. Учасники, які подолають по їх склав, не склав, зможуть узяти участь у конкурсному відборі до вищих навчальних закладів. Здобувачі повної загальної середньої освіти поточного року, які обрали хімію для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання, також отримають оцінку за шкалою 1-12 балів. У такому разі в процесі визначення результату буде використано тестовий бал, отриманий учасником за виконання всіх завдань сертифікаційної роботи. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з хімії будуть розміщені на інформаційних сторінках учасників до 24 червня 2020 року.